Урядом прийнято рішення протягом поточного тижня щодо додаткової капіталізації двох державних банків. Ексімбанк докапіталізований на 10 мільярдів гривень, Ощадний банк докапіталізований майже на 5 мільярдів гривень. І це ознака того, що державний банківський сектор має доволі серйозну силу для того, щоб як кредитувати економіку, так і залучати депозити і розвивати в подальшому фінансовий сектор країни. Також для уряду дуже важливо, це, звичайно, кредит. Це не для уряду важливо, це важливо для малого і середнього бізнесу, для підприємництва. Довгі і дешеві кредити, і це та ціль, яка є і в уряду, і, сподіваюся, Центрального банку України, і таке можна досягнути в результаті того, що ми утримаємо інфляцію, і в результаті того, що ми проведемо і подальші правильні реформи в банківському, фінансовому і економічному секторі.